Нове навчання стартувало. Пілотна група, перепрошивка, рекрутинг. Останні 5 років спостерігаю, як усі заробляють в інтернеті. Всі, окрім мене. Але у мене немає розкрученого інстаграму. Я не проявляюсь і нічого не продаю. Якщо ти не блогер і не експерт, забудь про дохід онлайн. Це не для звичайних людей. І я навіть змирилася з цим, спокійно жила своє життя, поки не побачила сторіс однієї дівчини. Вона розповідала про дохід у новому проєкті в системі StepUp, якраз для таких, як я. Без медійності, без експертності, без покупки курсів і з мінімум підписників. Дохід, як у блогерів, але не потрібні тисячі та сотні тисяч підписників. Не треба знімати кожен день сторіс та рілси. Без фотосесій, пошуку контенту, ніші та витрат на рекламу. Навчання легке, швидке та безкоштовне. Ніякі курси, інструменти, матеріали купувати не потрібно. Для соціальних мереж надається абсолютно безкоштовно готовий пакет матеріалів. Така робота мені підійшла. Автоматизація роботи до 90% з мінімальним особистим контактом з людьми і прибуток на початку від $110 до $1150. Якщо є питання, пиши у директ Ксенія Прохарчук ЗП або в телеграм Оксана Прохарчук ЗП.